Вітаю товариство, тиждень закінчуємо на новому об'єкті. Мініатюрний, дуже симпатичний невеликий будиночок, і в якому ми будемо ставити не менш мініатюрний і симпатичний камін. Якийсь такий модульний стелаж, можливо, на дрова. Ходіть всередину. Ось таке у нас невелике місце. Тут збудували керамічний димохід, забір повітря з вулиці. І ось така краса у нас буде стояти ось в цій зоні. Матеріали обудови силікат кальцій. Комплектація по шимоту гладкий 3 см, вермикуліт подвійний дефлектор. Розмічаємо, починаємо працювати. Що вийде з того всього, подивитися на наступний тиждень. Всім гарних вихідних.